стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю на СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні події середи 3 травня дізнаєтесь вже за мить. Про головні події цього дня дивіться далі. Маршрутна тематика. Перевізники, громада і депутати знову взялися рахувати обґрунтовану вартість проїзду. Трагедія у Лебедині. 17-річний водій збив двох хлопців. Масштабне свято у Сумах. Євробазар відзначає свій перший день народження. Тож якою має бути вартість проїзду у сумських маршрутках? Палко обговорювали це питання активісти, перевізники та влада. Перші зазначають, підрахунки, які зробили чиновники, не обґрунтовані. Перевізники ж наполягають, піднімати вартість проїзду потрібно обов'язково, інакше маршрутки не зможуть їздити. На чому зійшлись та чи зміниться вартість проїзду у сумському транспорті? Далі. Перше засідання робочої групи з питань підвищення тарифу на проїзд у маршрутках зібрало 20 сумчан. Тут перевізники, депутати та громадські активісти. Щоб вирішити, чи потрібно підвищувати вартість проїзду, розбирали по поличках інформацію від перевізників. Смутний пасажиропоток. 1 234 000. Це головний пасажиропоток. Ділимо вже просто. Ділимо на 11 машин. І 30 рейсів ділимо 11 машин. І ділимо 365. Получаємо. Средняя пассажироемкость одного прохода 10 человек. Ну, 18 маршрутки, кто-то видел 10 человек, зависит. Під час обговорення активісти на швидкоруч порахували тариф. Годовые затраты 135 миллионов. Да. Господин Баранов предлагает пассажиропоток 60 миллионов. Да. Пожалуйста, возьмите калькулятор, разделите 135 на 60. 3. 2,5. Від таких розрахунків громада обурилась. Кажуть, згідно з даними, вартість одна, а перевізники пропонують вдвічі більше платити. Тож додають, готові до рішучих дій. Якщо потяг буде, отут будуть горіти шини. І поверте, я потягнув до всіх ультиматумів. Я вважаю. Перевізники стоять на своєму, наполягають на підвищенні тарифу на проїзд. В законі чітко написано, якщо стоїмость топлива міняється на 10%, перевозчик имеет право пересмотреть стоимость проезда. На сколько процентов поменялось уже топливо, это просто умопомрачительная цифра. Коли до слова запросили представників профільних комісій, розпочався галас. Виявилося, що перевізники приховали дані для розрахунку тарифу. Кажуть, розрахунки проводили для того, щоб отримати кінцевий результат – рівно 5 гривень. На бумагі все так красиво, так? Ну, всі ж чудово розуміють, що це просто гра цифр. Що цифрами гратися не можна. Для того, щоб розрахувати формулу під 5 гривень, перевізники знизили собі два показники – річний пасажиропотік та власні витрати. Перевозчик вже заявляє несвідомість двох параметрів. Із чотирьох, а четвертий не брався взагалі в увагу. Тому пропозиція перевозчика в тому, що встановити тариф зараз, один із представників громади, один із жителів міста Суми, аби це ненормальний пошук. Пассажиропоток предприниматели занижают, зарплату они точно так же занижают, расходники, я вообще не понимаю, зачем вы занижаете расходную часть? Вот объясните мне, я не понимаю, зачем вы занижаете расходную часть, чтобы потом занизить пассажиропоток, да. Чтобы с вас все смеялись. Більше 3 годин громадськість із перевізниками сперечалась з приводу вартості проїзду. По фіналу вирішили провести додаткові розрахунки і зустрітися вже наступного тижня для чергових обговорень. Марія Бульдович, Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС. Смерть під колесами. У Лебедині 17-річний підліток збив двох хлопців. Один загинув на місці. Життя іншого наразі рятують лікарі. Подробиці страшної аварії з'ясовувала Оксана Щербак. Трагедія сталася у ніч з 29 на 30 квітня. На цьому самому місці на узбіччі біля припаркованої автівки стояли два товариші – 21-річний та 22-річний мешканці Лебедина. Як раптом на шаленій швидкості у них влетів автомобіль. Неповнолітній водій відібрав життя у одного з хлопців. За кермом легкового автомобіля знаходився 17-річний житель Лебедина. В результаті ДТП 22-річний знайомий водія БМВ від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці. Винуватець ДТП не мав водійського посвідчення. У водія взяті аналізи на стан алкогольного сп'яніння. Наразі результати експертизи невідомі. Іншому хлопцеві вдалося вижити. З численними тілесними ушкодженнями без свідомості його доставили до Лебединської районної лікарні. За життя постраждалого лікарі боролися цілу ніч. Чоловік 22 років, в тяжкому стані,
з діагнозом сполучена травма, закритий черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій органів грудної та черевної порожнини, відкритий 2Б-перелом правої голенівки. Хлопцю вже зробили кілька операцій. Лікарі констатують, наразі його стан середньої тяжкості, але стабільний. Життю хлопця нічого не загрожує. А ось його товариша вже не повернути. Того ж, хто спричинив ДТП, досі не затримали. Слідство триває. Слідчий у коментарі СТС відмовив, не пояснивши причину. Оксана Щербак, Юрій Олещенко. Новини СТС. У центрі Сум біля центрального універмагу позашляховик в'їхав у маршрутку номер 12. Сталося це ввечері 2 травня. Після зіткнення з автівки одразу зняли номерний знак. Обійшлося без людських жертв. Аварія сталася близько 9 вечора. Втім, розбірки із копами тривали до пізньої ночі. Жінка, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, під час зміни напрямку руху не впевнилася в своїй безпеці та допустила виїзд на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з автомобілем «Арута», який рухався у зустрічному напрямку. Оновлені двори не для всіх. На провулку Івана Дерев'янка, колишня вулиця Халтуріна, нарешті розпочали ремонт прибудинкових доріг. Новенькі євродвори з'являться біля кожного будинку, окрім одного. Чому 6-й будинок оминають, дізнавалися наші кореспонденти. Уперше з того часу, як звели ці будинки, тут ремонтують двори. Новенька плитка радує очі майже на кожному подвір'ї, окрім одного будинку. Та двор, як то вийшло, і дом Богом забитий. Нікому нічого сюди не треба робити. Нікому. Не доходить. У дворі живе багато сімей з дітьми. Та малечі гуляти, кажуть, тут просто ніде. Майданчик не знав ремонту із часів його встановлення. А діти, які першими бавилися на цих гойдалках, невдовзі вийдуть на пенсію. Дітки на дорогі кататися не можуть. Ні на самокатах, ні на велосипедах нам приходиться ходити чужі двори. В свій двор ми, взрослі вроді діти, але ми їх не можемо випустити самі. Єдина п'ятиповерхівка, у двір якої не хочуть заїжджати ані таксисти, ані карети швидкої допомоги, особливо у дощ. Двір стає смугою перешкод для його жителів. Наші дороги сам не пройдеш. Якщо здоровий чоловік, тут молодчик може там спукнутися, впасти. Такі люди, як я, взагалі. Мешканці будинку навіть написали запит до Шляхрембуду та у відповідь отримали ось що. Грошей на ремонт доріг на їх подвір'ї не передбачено. Ми ж направили запит до міської ради із питанням, коли цим людям чекати на облаштування двору. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС. Вибори на Сумщині. 30 квітня люди обрали голів новостворених об'єднаних територіальних громад. Усього їх 4. Хто очолить децентралізаційні об'єднання, розкаже Альона Щербакова. 4 ОТГ Сумщини отримали своїх перших очільників. Зокрема, головою Краснопільської територіальної громади став Юрій Яремчук, представник БПП «Солідарність». Він депутат облради та діючий голова Краснопільської райдержадміністрації. За нього свої голоси віддали майже 40% виборців, явка склала трохи більше 40%. Кролевецьку ОТГ очолив чинний голова райцентру Олександр Бобровицький, представник партії «Укроп». Він отримав підтримку у 78% голосів. При цьому явка виборців була найнижчою – трохи більше 30%. У Конотопському районі обрали голову Бучечівської територіальної громади. Нею стала Світлана Граченко від партії БПП «Солідарність», чинна голова Бучечівської сільської ради. Її підтримали 76% виборців, а голосували лише половина мешканців ОТГ. І нарешті Вільшанську територіальну громаду Надригалівського району очолив Михайло Мельніков, самовисуванець та голова Вільшанської сільської ради. Він отримав шалену підтримку – 98% голосів, бо суперників у нього не було. Балотувався один кандидат. Новообрані голови ОТГ обійматимуть свої посади протягом найближчих 3 років. На сьогодні в області створено 14 об'єднаних територіальних громад. До кінця року їх кількість планують збільшити майже втричі. Альона Щербакова, новини СТС.
Вогняні свята. 1 травня у Ромнах водій ВАЗу отримав смертельні опіки у своїй машині, а двоє його знайомих опинилися в лікарні. Спалахнув газ, коли чоловіки ладнали автівку і випадково електродрилем заділи газобалонне обладнання. Дивом вдалося уникнути вибуху бензобаку і масштабної пожежі, оскільки все відбувалося поблизу автозаправної станції. А вже 2 травня спалахнула п'ятиповерхівка у Свисі на Ямпільщині. Сильне задимлення охопило увесь під'їзд. Рятувальникам довелося евакуювати 15 мешканців будинку, серед яких 4 дітей. Ніхто з них не постраждав. А сили пожежу близько години, ймовірно, наробило лихо коротке замикання. Сумський Євробазар відзначає день народження. Рівно рік тому у Сумах почав працювати унікальний для України торгово-розважальний центр. Десятки підприємців з вулиці переїхали у сучасне приміщення з повною інфраструктурою. І після року роботи в таких умовах вже ні за що не готові повертатися назад. З нагоди річниці успішної роботи власники організували для сумчан масштабне свято, яке тривало 2 дні. Спецрепортаж із марафону розваг. Дивіться далі. Ось так все починалося рік тому. Помпезне відкриття, сотні сумчан, продавці, які викладають товар на полиці магазинів. Відкриття Євробазару стало масштабною подією 2016 року, такою ж, як і святкування річниці його існування цьогоріч. У перший день на площі біля торговельного центру яблуку немає де впасти. Справа зібралися ті, хто хоче спробувати на собі добу козацтва. Дивимося в очі, лякаємо його, дивись йому в очі, лякай, отак, все, він вже, бачиш, забоявся. І по команді бій, ви починаєте бій, зрозуміли? Бій! Давай, не бійся, молодець, о, бачиш, кашу треба їсти, давай. А ось трохи далі звучить українська пісня. Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, волівоньки наші. Віталій грає на бандурі, скільки себе пам'ятає. Українську пісню називає зверненням до Бога. Українська пісня – це є молитва. Молитва саме для українця, її може співати будь-хто, але це є ключ до серця, ключ від серця до Бога. І тому українці, поки співають свої пісні, вони його відчують, вони його відчувають і вони отримують від нього блага. А ось зліва фестиваль вуличної їжі, тут і м'яса, і до нього. Трохи далі продають дрібниці для дому, а ось цей чоловік приїхав із Краснопілля, вирощує декоративні дерева. Самі вирощуємо свій плодорозсадник, в Краснопіллі знаходимося. Самі вирощуємо, з маленького до великого. Окрім цього, до обласного центру святкувати річницю приїхали навіть з інших областей. Цей проект був довгожданий для нас, довгожданий для підприємців, тому ми хотіли це зробити теж як праздники для міста всього. Тут у нас є гості з Кременчуга, є гості з Полтави, є гості з Харкова. Також ще у нас завтра в воскресенье буде концерт з кавер-груп і артистами Green Grey. А вже наступного дня на сумчан чекав масштабний концерт. Другий день Євробазар святкує свою річницю. Сумчани продовжують відпочивати на масових гуляннях. Замить почнеться грандіозний концерт за участі відомих зірок, тож походімо дивитися. На сцені молодий, але дуже талановитий кавер-дует. Публіка потроху розігрівається під запальні хіти гурту. А в цей час торгівельний центр «Євробазар» продовжує дивувати. Організатори дарують подарунки всім немовлятам, які народилися в день відкриття рік тому. Отримували презенти і ті, хто брав участь у конкурсах. Сумчани в захваті від масштабу святкування і щиро бажають торговому центру процвітання. Лучше торговля була, щоб більше людей посещало нас. І змінилось комфорт, уют. Все хорошо, ми дуже довольні. Бажаю процвітання, хороших клієнтів, людей, ну, в принципі, всього хорошого. Дуже подобається, дуже хороше місце, любимо сюди з дочкою ходити, в ігрову кімнату і так просто скупитися.
Найочікуванішим подарунком для сумчан став виступ українського рок-гурту «Green Grey». Епатажні і брутальні вони виконували нові хіти, від яких сумчани були у захваті. А улюблені пісні, знайомі українцям ще з далеких 90-х, викликали просто шквал емоцій. Вінцем дводенного марафону розваг стало вогняне шоу. Сумчани завмерли, споглядаючи на розфарбоване вогняне небо. Анастасія Комендантова, Ірина Котлярова, Олександр Сокол, Олександр Сорбат, Микола Ніколаєнко. Новини СТС. Він їздить на інвалідному хендбайку і встановлює рекорди. Шосткинський спортсмен, інвалід-візочник Дмитро Васильцов лише за рік пройшов 10 марафонів і став українським рекордсменом. А зовсім нещодавно на інвалідному візку подолав відстань у 1500 кілометрів і дістався Білорусії. На запитання журналістів про те, що допомагає йому не здаватися, сором'язливо відповідає – бажання вселяти віру в таких же, як він. Ще здалеку майорить його жовто-блакитний прапор. На своєму хендбайку до журналістів під'їжджає Дмитро. У Сумах він проїздом. Зовсім скоро чоловік вирушить до Харкова на черговий марафон. Перегони особливі для людей, які колись втратили змогу ходити. Отримав травму позвоночника. От, і вже 12 років на коляскі передвигаюсь. От, ну, не упав духом, як би... Веду активний образ життя, займаюся плаванням, штангою, пауерліфтингом, бігом. Ну, біг – це намного краще. За цей час Дмитро пройшов 25 марафонів. Був у Києві, Харкові, Енергодарі, а також в Росії і Польщі. А у 2013 році чоловіка занесли у Національний реєстр рекордів України. Лише за рік він подолав 10 марафонів. Усе завдяки своєму другу хендбайку. Это более просто скоростной для спорта. Вот такой тип, принцип велосипеда. Переключаешь, едешь, приложишь физическое усилие. Тут надо приловчиться корпусом. Управляешь на поворотах, радиус большой поворота, ну, как бы наловчиться можно. 2 роки тому Дмитро здолав дистанцію 550 кілометрів – від Шостки до Могильова, Білорусія. Чоловік запевняє, своїми спортивними досягненнями прагне показати, що життя триває, і будь-які втрати – лише стимул почати щось нове. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС. На цьому випуск новин середи добігає кінця. Наша редакція продовжує свою роботу, аби ви першими дізнавалися про важливі події із життя Сумщини. Далі дивіться нашу постійну рубрику «У центрі уваги». Залишайтесь з СТС, адже ми працюємо для вас.